У Сеулі відкрився саміт Великої Двадцятки. Високопоставлені гості у його рамках відвідують національний художній музей, а потім зберуться на робочий обід. Тоді почнеться офіційне розв'язання важливих питань, зокрема реформування світової фінансової системи, закінчення валютної війни та регулювання банків. Гадаю, під час саміту ви побачите конструктивний діалог. Усі країни з німеччиною включно розроблятимуть механізм для того, щоб подолати глобальну нестабільність і дисбаланси, що вражають світову економіку. Недалеко від павільйонів саміту збираються антиглобалісти. вимагають від багатих ділитися грошима з бідними. Напередодні офіційний звіт організації Об'єднаних Націй засвідчив невтішну статистику: за останній рік кількість людей, що живуть менше ніж за долар на день, зросла на 55 мільйонів.